З перших днів війни людина стоїть біля потяга, дивиться на тебе, як на останню свою надію на виживання. Вони мчали дорогами смерті. Ці діточки, ці мами кидались такою, щоб їхати. Рятуючи чужі життя. Мама казала, що там є такі самі діти, як ми, і що їх треба спасати. В вагоні може їхати 40 людей, їхало 250. Залізна жінка з чуйним серцем. Твої колеги загинули. Друзі наші. Яку не зупинити. Вона любить ту роботу, але вона може втратити життя за це. Ну, хто ж їм допоможе? Позивний «Надія». У неділю о 22-й. Прем'єра на СТВ.